Proszę w pierwszej kolejności przedstawić się naszym widzom, jak się nazywacie, skąd przyjechaliście oraz dlaczego wybraliście kierunek technik animacji filmowej. Mam na imię Dmytro, przyjechałem z Ukrainy. Poszedłem na animację, bo mi to bardzo podoba, bo sam trochę tym zajmuję. А пан? Я Данило, приїхав теж з України, з Києва. Вибрав цей керунок, тому що мені подобається малювати і я люблю творчество. Мене звати Давид, я приїхав з України і хочу на цьому керунку, ну, техніки анімації фільмів, займатися 3D анімації. І останнє питання. Чи варто було записати на студіум керунок технік анімації фільмової? Чи маєте прагнення в прийшлості зостати творцями цифровими? Не зрозумів. Я теж не до кінця. Добре. Останнє питання. Чи варто було записати на керунок технік анімації фільмової, аби в прийшлості зостати фільмовими творцями, чи аніматорами фільмовими? Чи варто було записати до Косінуса? Я ще не знаю, бо то є тільки перший семестр, і ще так потрібно ще трохи побачити, щоб то зрозуміти. Ну, напевно, так, тому що дуже позитивне та гарне направлення, і це мені подобається. Ну, займатися 3D гарно, і анімації всім цим навчається, як фільми складати. В цьому є своя доля істини, во всьому воно використовується. Всі фільми, які знімаються, в такому порядку використовуються. Так що можна йти навчатися на це.